Формадол. Забудь про головний біль. Стежимо за нашими, друзі, і в Україні, і за її межами. І відомі українці роблять великі справи для того, щоб про Україну говорили, Україну не забували. І плекали Україну по всьому світі. А так, тим більше такою силою, такою енергією віддають такі українці, як Джамала. Так, і ще не просто, щоб пам'ятали і говорили про, а ще й паралельно збирали кошти, тому що саме за таких умов Джамала погодилась брати участь у польських танцях зірками. Нагадаємо, що після кожного виступу Джамали збираються кошти для України. Ну і буквально за лічені дні знову Джамала вийде на паркет і сподіваємося, що вибори таку ж кількість балів, тому що от останнього ефіру прямого вона вибрала от найбільшу кількість з можливих 40-40 балів. Це так, за був танго. Номер танго, дійсно, і партнер Яцек Ешке. А от якою ціною зірка виборює такі високі нагородні бали? Розпитаємо наживо. Я вже майже рожева. Джа. Добрий початок такий. Дякую вам за добрі слова. Знаєте, хочете моментально хочете потрапити в Україну, зателефонуйте на сніданок 1+1. Напрямок Джамали, я вже там. Супер. Джа, отже, давай трошки підсумуємо. 5 ефірів танців позаду. Сили є? Скажи. Ой, Русланчик, ну буває різне, друзі. Буває, минулий тиждень у мене був там посадовий болі, у мене було таке відчуття, що все, я просто не можу ніяк не танцювати, не посміхатись, не кожен раз знаходити якісь слова, щоб говорити, тому що я ж невід'ємна частина своєї країни, і тому що як чую якісь позитивні новини, так, все в мене там і ноги міцніші, і плечі розкриваються. Трохи чую більше поганих новин, і так само мені сумно, і буває розпач, і сльози, все як у всіх. Але знаєте, все одно мене надихає, що це вперше дійсно ініціювали такі танці Полтат Фондейшн, який збирає під час ефірів. Польща постійно говорить про Україну, підтримує від членів журі, які там сидять, від глядачів, які голосують і пишуть. Тому це дуже важлива подія для нас. О, цікаво почути від тебе. Ти отримала своїм партнером 40 балів, ще акторка Наталія Янощик отримала 40 балів. А хто для тебе є таким найголовнішим конкурентом? І загалом відчувається конкуренція на паркеті? Інтриги, можливо? Ну, звичайно, друзі. Ну, по-перше, я в гостях. По-перше, по-друге, я в відрядженні. І дійсно хочеться і виглядати впевненішою, і щоб не було такого, знаєте, жалю до тебе, типу, ну, там є якась ще скидка, прихильність і так далі. І тому так, я можу сказати, що конкуренція велика, Наталя дуже міцна танцюристка, так вона просто дійсно і є танцюристка. Просто такий маленький факт, тому що вона акторка в Болівуді, яка танцює. Тому дійсно ця пара дуже міцна, але ми з Яциком намагаємось не відставати. І наступний танець буде дуже для мене страшний. Це чим? Рупа. Я завжди його боялась. Що робити? Там буду така важка техніка. В принципі, танго – це надзвичайно важке. Бо у кожного стилю танцю – це свій малюнок ногами, своя енергія. Не всі, навіть м'язи для кожного стилю танцю окремі задіються. Так. А румба – напевно, вже не страшний танець, вже, напевно, і той стиль, коли ти вже його станцював, тоді вже він для тебе не страшний. А те, що ще нове, то страшне. Скажи, а як поляки ставляться до вас, як танцювальної пари, що пишуть, як вболівають?
вболівають, здебільшого вболівають, можу так сказати, що я бачу, що постійно пишуть, підтримують. Коли я взагалі там даю інтерв'ю всім медіа в Польщі, вони: ми так хочемо, щоб ви виграли. Я кажу: ну я тут не для того, щоб там, не знаю, замістити когось там, перемогти і так далі. Я тут, у мене інша місія, але дякую, що ви так би хотіли і так далі. І буває різне, буває пишуть, що от так несправедливо, вона там вже приймала участь в «Танцях зірками». А я сміюсь, тому що, ну так, звичайно, на перші моменти мені дійсно було... Якось я почувала себе більш впевненою, але все одно від того, що я там танцювала 6-7 ефірів в «Танцях зірками» в Україні, я від цього не стаю професіональною танцюристкою, бальницею. Тому що, як ми знаємо, Антон Нестерко, мій партнер, 25 років там займався професійно. Так само Яцек. Ну, це інша професія, яку ти маєш панувати за 2 дні. Ми навіть ставили експеримент з Яциком, що я його навчаю. Чи можна навчити співу за 2 дні? Ну, не ні. Ну, одну фразу може. Це професія. Співати – це професія. Танцювати – це професія. Так, це так і є. Не дуже круте порівняння, так, навчити за 2 дні співати хоч щось, хоч одну фразочку і танцювати. Дуже круте порівняння. Джа, а де суворіші судді? В польських «Танцях зірками» чи в нас, в Україні? Цікаве запитання. Мені здається, що, якщо я помиляюсь, поправте мене, мені здається, наші судді ніколи не давали от спочатку найвищих балів. Правду кажеш. Були там випадки, але це все одно не перші ефір. 7-8. Угу. От 7 вважалось там, я не знаю, до фіналу найвищим балом. Вони тут не жаліють десятку, якщо є. Навіть, мені здається, в першому ефірі мені за вальс поставили, хтось вже була в мене вже десятка від когось за музичність і так далі. Але... От мені здається, що вони ставлять більше десяток, якщо їм супер сподобалось. І те, що кожен член журі сказав, що там пан Михайло сказав, що він танцюрист, відомий танцюрист в Польщі, він сказав, що це одне найкраще танго, яке він бачив на цьому проєкті. Там пан Андрій сказав, що це взагалі найкраще танго, яке він бачив. Ну, коротше, якщо чесно. Джа, тут же ж і підтримка у тебе там потужна. Да? Мирослава Гнугадзе приїздила тебе, не підтримувала журналістка. Альона реперка, Кола співачка. Цього разу хто? Я, знаєте, я можу сказати, що зараз Варшава є таким пунктом зустрічі, тому що всі або через Варшаву летять далі, там постійно когось зустрічаю, Кола приходила, Альона приходила, Мар'яна, вона є засновницею Рідні, Анна Копилова, яка знімала «Шлях додому», відеокліп, Сергій Масаєва, неймовірна наша. Клауд, Боже, Кола, Джері Хейл приходила ще спочатку, Альона Гудкова, яка засновницею Корашу. Цибулька. Яна наша Цибулька, яка дійсно приходила і підтримувала мене і в залі ще тренувальній, а не тільки на паркеті вже в ефірі. Тому так, для мене оця підтримка наших, вона дуже-дуже важлива, тому користуючись можливістю, дякую всім, хто підтримує. І якщо ви в Варшаві, пишіть мені в соцмережах, будемо зустрічатися. Ой, крутяк. Слухай, а як рідні тебе підтримують? Ну, зрозуміло, що вони підтримують, але не кажуть тобі: Джамала, а можеш якісь переплутати кроки, щоб швидше повернутися? Ні, вони вболівають за мене і кожен раз пишаються, і навпаки, навіть чоловік там: та, як цей танець йде, як там, я кажу: ну, важко, ну, сходи там на масаж, може, допоможе.
тому що це просто болить так, що не можу просто встати. Ну, багато тренуємось. Зараз зі мною діти, да, ви показуєте дітей, зараз мені легше, діти зі мною. І так що, якщо що, відкриється дверь раптово, то, знаєте, там просто їх тримає їх бабуся. От, так, вони зі мною, і мені набагато легше в цьому тижні, так точно. Клас. Джа, за допомогою тебе світ і говорить про Україну, і хочемо через наш такий місточок ефір передати ще раз велике вітання Польщі, нашим друзям-полякам, за те, що вони допомогли в найскрутнішій, найнебезпечнішій, в цій війні Росії проти України, вони стали поряд з нами, і вони допомогли. І ще раз велика дяка полякам. Дякую вам. Дякую. Дякую і вірю в нас, вірю в Україну, вірю в ЗСУ і вірю в нашу перемогу і в наших неймовірних людей, які просто супер надихають рухатись далі, не зупинятись до перемоги, до кінця. А ми віримо в твою перемогу з твоїм партнером. Тому давай, якби не знаємо, як це складно, але от якраз такі українці, які за тебе вболівають, поляки, які за тебе вболівають, хай дають тобі цієї мотивації, енергії, наснаги і потужності йти далі до фіналу. Спасибі, обіймаємо. Румба та крумба. Цієї неділі Джамала. Танці з руками Польща. Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з 1 плюс 1 продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з 7 до 10 години ранку і у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ та на YouTube-каналі Сніданку.